Сьогодні у кінотеатрі «Дружба» у Кам'янці-Подільському відбувся безкоштовний допрем'єрний показ повнометражного документального фільму режисера Сергія Волкова «Вдивляючись у темряву». Фільм, зйомки якого тривали 5 років, це українсько-шведський проект, знятий за підтримки Держкіно України. Головний герой фільму – Віталій Галіцин, полковник запасу ЗСУ, інструктор, сапер, родом з Кам'янця-Подільського, який служив в зоні АТО у складі добровольчого батальйону «Азов». Виконуючи бойове завдання під Новоазовськом, він підірвався у замінованому автомобілі, отримав контузію і численні поранення, втратив зір. Як охарактеризував стрічку режисер, це фільм притча про Україну та її минуле, про сьогодення та майбутнє. За сюжетом, незрячий, що випадково осліп у дитинстві, допомагає адаптуватися іншому, ветерану, який втратив у зоні АТО зір, але не сенс життя. Я хочу від імені побратимів Кам'янеччини подякувати авторам цього фільму. І думаю, що цей фільм є своєрідною зброєю. Він і тут, в тилу, він допомагає боротися тим, хто пройшов східні рубежі, і зараз доля котрих ще не задовольняє. Ні їх рідних, ні тих, хто навіть не брав участі у війні. Величезна вам подяка. Я хочу подякувати режисерам вашого фільму за такий гарний, чудовий фільм про нашого кам'янецького патріота. Але хочу сказати, що патріотизм починався з 16-ї школи. Ми гордимося, бажаємо, ми підтримуємо зв'язок постійний з Віталіком. Бажаємо йому, по-перше, здоров'я, натхнення, не падати духом, не втрачати надію і завжди бути таким оптимістом, яким він є. Бажаємо здоров'я, особливо мамі Людмили В'ячеславівні, хочеться побажати самих найкращих її материнських, таких терпимих почуттів. І думаю, і в нас це буде добре. Ми дуже дякуємо 16-ї школи, що так гарно пропагуєте нашого випускника патріота. Він завжди в школі був патріотом, він був зірець патріотизму. Хоч це було трохи давненько, але все-таки ми його дякуємо і його дуже шануємо. Випускники, молода зміна, які дуже-дуже дякують. Ну, а цей проект почався, як я був, прилетів тільки з Німеччини, і перше до матері звернувся Сергій з такою пропозицією зробити такий фільм, тому що напряму до мене спочатку не йшли, я був після Німеччини якраз, тому дали право мамі зі мною поговорити, обробити мене, так, щоб можна було це зняти, і в принципі ми з мамою переговорили, бачучи те, що робилося на той час, звичайно, довго я не думав, я погодився, чому би і ні, якщо це йде знову ж таки на діло України. Трошки не так пішла справа у мене до 26 серпня. Ну, як я вже говорив, і фільми ви бачили, не чому це сталося, для чого, а можливо це і для цього і сталося, я подумав, і тому я вирішив, в принципі, це зробити. Ніхто не знав, що такий от великий період життя, або як я називаю 26 серпня, це моє другий день народження було, да? Тобто друге життя, що 5 років з цього життя якраз буде на екрані, Сергієм знято і є документальний фільм. Ніхто про це не знав, тому що Сергій теж дуже багато говорить, ніхто не знав, куди нас цей фільм заведе, а цей фільм завів дуже далеко, я й побував і в Сполучених Штатах Америки, є новий друг, надійний поводир. І в Дениса ще й стало за цей період теж такі суттєві зміни, так, Денис? Ну, так. Да. Тому ніхто не знав, куди це приведе, але привело до результату. Це ще не кінець, я надіюсь, не кінець, піде далі. І в 20-му році теж знову приїде фільм «Кам'янець-Подільський», і вже не тільки мої близькі знайомі побачать його. І, в принципі, я хотів би подякувати друзям, близьким, кам'янчанам взагалі за ту підтримку, яка була в 14-му році. Особисто мені, матері, сім'ї, дякую. Важливо, що стрічка створена з використанням технологій аудіодескрипції і повністю адаптована для незрячих. Офіційна прем'єра фільму в Україні запланована на 2020 рік.